7 на годинниках. Починаємо інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донбасі за минулу добу дві ворожі атаки. У районі Мирного противник вів прицільний вогонь із заборонених мінометів 82-го калібру та протитанкового ракетного комплексу. Зафіксували також ворожий безпілотник, що перетнув лінію розмежування на Луганщині. У нашому війську без втрат. Україна одержала першу партію додаткової безпекової допомоги від Сполучених Штатів. Понад 86 тонн медикаментів, озброєння, боєприпасів та засобів радіолокаційного спостереження доправили до міжнародного аеропорту Бориспіль. Це частина 60-мільйонної додаткової допомоги у сфері безпеки, яку президент США Джо Байден направив Україні в серпні. Як повідомили в американському посольстві, допомога спрямована на розв'язання проблеми посиленої військової присутності Росії у Криму та вздовж кордонів України. Загалом, із 2014 року американські партнери надали Україні матеріально-технічної підтримки на понад 2,5 мільярди доларів. Протягом двох тижнів надходять планові вантажі, виключно медичне обладнання у вигляді 5 мобільних госпіталів, медичне обладнання для передових хірургічних бригад, польові рентгенівські комплекси, а також сумки для бойових медиків. Загальна сума медичного майна планового складає біля 20 мільйонів доларів. У столиці відбувся військовий забіг, присвячений 30-й річниці створення Збройних сил. Його організували, щоб допомогти захисникам, які постраждали внаслідок війни на сході країни. Стартували учасники у Маріїнському парку. Скільки людей долучилися до заходу та яку дистанцію вони подолали, розповість Тетяна Радченко. Об'єднані перемогою під таким гаслом будуть бігти учасники забігу. Їх тут близько тисячі. На старті чинні та колишні військовослужбовці Збройних сил України, а також військові з інших країн, ветерани АТО та цивільні громадяни. 3, 2, 1, старт! Учасники долали дві дистанції – 5 та 10 кілометрів – в командах та індивідуально. Бігли навіть з домашніми улюбленцями. Всіх об'єднала одна ціль – прийти і підтримати наших воїнів, котрі захищають нас і дають нам наснагу до майбутнього. Ми біжимо за своїх побратимів, за своїх товаришів, показуємо, що в єдності наша сила. У повній амуніції на старті команда ДСНС. Ми рятувальники і хочемо якось допомогти ще нашому народу. Це нелегко. Бойовий одяг не важкий, а ще дорога, перепади дороги. Дуже важко. Серед учасників забігу також і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ми тут показуємо про те, що нас, Збройні сили, і наш український народ виснажити неможливо. Кожен з нас, хто буде бігти сьогодні, буде бігти і за когось, за свого побратима, за свою посестру, якої, на жаль, уже серед нас немає. Підтримати учасників прийшов і герой України Ігор Гордійчук, нагороджений за мужність і героїзм у захисті державного суверенітету. Наше завдання в Україні – сформувати потужне громадянське суспільство. Тоді це пришвидшить перемогу, тоді не буде відкату назад. Тут саме головне досягнення – не буде жодного, хто програє. Ніхто не програє. Виграють всі. Всі саме головне, що народ України. Ідея проведення такого заходу, за словами організаторів, виникла з огляду на популярність подібних забігів за кордоном. Відтепер в Україні це стане щорічною традицією. Захід є благодійним. Зібрані кошти спрямують на допомогу учасникам АТО, які постраждали під час участі у бойових діях на Донбасі. Тетяна Радченко, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. США офіційно відновили міграційну лотерею «Грін Карт». Конгрес надав дозвіл на 55 тисяч зелених карт на рік для іммігрантів з усього світу, щоб сприяти різноманітності в США. Нині оголосили реєстрацію на програму 2023 року. Її починають завчасно, щоб мати час обробити заяви, адже затримки з оформленнями таких віз стали хронічними і подекуди призводили до судових позовів. Ситуацію останніми роками ускладнила пандемія, а також міграційна політика президента Трампа. Президент Чехії у реанімації Мілоша Земана доправили до лікарні напередодні, одразу після зустрічі з прем'єр-міністром Андреєм Бабішем. За даними ЗМІ, політики обговорювали програш партії Бабіша на виборах.
Перед волевиявленням журналісти оприлюднили розслідування масштабного витоку юридичних документів «Pandora Papers». Відповідно до них, чеський прем'єр користувався офшорними компаніями і придбав замок на французькій рів'єрі. Що саме слугувало погіршенню самопочуття президента, не повідомляють. Як пише BBC, Земан страждає на цукровий діабет, багато курить, а у минулому начебто зловживав алкоголем. Мілоша Земана ушпитали за моєю рекомендацією. Причини ускладнення на тлі хронічного захворювання. Ми маємо точний діагноз і лікуємо пацієнта. Нині він у реанімації під наглядом експертів. Я не маю дозволу президента оприлюднювати його діагноз. Масові протести у Польщі. Понад 100 тисяч людей вийшли на мітинг проти ухвали Конституційного суду Республіки. Він постановив, що польська конституція має пріоритет перед законодавством Євросоюзу. Це рішення розпалює конфлікт між Єврокомісією та Варшавою в контексті реформи польської судової системи. До протестів закликав колишній голова Ради ЄС, екс-прем'єр Польщі і лідер польської опозиції Дональд Туск. Акції також відбулися у ще сотні міст країни. Політична реальність, яка мене цікавить, це європейська реальність. Але я боюся, що ми йдемо кудись у напрямку до Москви. Це не те місце, де я бачу себе чи своїх друзів, сім'ю і дітей. Ні. Нові рекорди на білорусько-польському кордоні. За добу його незаконно намагалися перейти 739 мігрантів. 6 вихідців із Іраку затримали, решту повернули до Білорусі. Також затримали 15 людей, які допомагали нелегалам у перетині кордону. Як пише німецьке видання Bild, німецька влада розслідує можливу причетність Олександра Лукашенка до доправлення мігрантів у ФРН. Від серпня з боку Білорусі в Німеччину незаконно перебралися майже 4 тисячі людей. У Bild стверджують, переважно це вихідці з Близького Сходу. Літак із парашутистами розбився у російському Татарстані. На борту було 22 людини, загинули 16. Шестеро травмовані. Очільник республіки розповів, невдовзі після злету пілоти доповіли про відмову лівого двигуна. Коли намагалися зайти на посадку, борт перекинувся. Поки триває розслідування причин катастрофи, у Росії заборонили польоти аналогічних літаків моделі L410. Сьогодні у Татарстані день жалоби. Після масштабних лісових пожеж грецький острів Евбея нині потерпає від повеней та сувів ґрунту. Їх спричинили рясні зливи. Затоплені кілька сіл неподалік узбережжя. Деякі населені пункти відрізані від цивілізації, адже розмило дороги. За даними місцевих медіа, висока вода пошкодила сотні будинків. Аби відкачати воду, грецька влада доправила на острів рятувальників із материкової частини країни. Про жертви стихії не повідомляють. На Канарському острові Ла-Пальма північна сторона кратера вулкана Кумбре-В'єха обвалилася. Лавові потоки почали зносити зі схилів брили завбільшки з триповерховий будинок, повідомляють в Інституті геології Іспанії. Виверження триває вже 23-й день. 6 тисяч людей виїхали зі своїх домівок. Зруйновані понад 1100 будинків. Під застиглою магмою опинилися майже 500 гектарів родючої землі. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало може стати найдорожчим витвором мистецтва Латинської Америки. За місяць полотно «Дієго та я» має піти з молотка. Працівники аукціонного дому передбачають, колекціонери можуть заплатити за картину 30 мільйонів доларів і навіть більше. Вона написана 1949 року під час важкого періоду у стосунках Фріди та її чоловіка Дієго. Уперше автопортрет виставили на торги 90-го року, тоді його продали менше як за 1,5 мільйона доларів. Такі роботи – рідкість. І це не лише через те, що Фріда не часто їх писала. Ця картина не входить до списку мексиканської національної спадщини, як решта витворів художниці. До того ж, перебуває за межами Мексики, що дозволяє колекціонерам її придбати. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.